Черкаські діти менше бешкетують. За рік рівень криміналу впав на 30%. Підлітків на злочин найчастіше штовхає нестача грошей, вплив вулиці, відсутність виховання. Водночас за невиконання батьківських обов'язків цьогоріч покарано майже 600 осіб. Нині на обліку в підрозділі кримінально-виконавчої інспекції перебуває понад 150 дітей. З даної категорії осіб постійно проводиться спільно з працівниками КВІ та соціальними службами профілактична робота. Відвідування за місцем проживання неповнолітніх та навчання, вивчення соціально-побутових умов, способу життя і кола їхнього спілкування.